Я б дуже хотів, щоб завтра, четвер, Верховна Рада під час розгляду законопроєктів про мову сфокусувала свою увагу на тому, що ми не маємо права далі перебувати в правовому вакуумі, де у нас немає визначеного статусу української мови. І тому, на нашу думку, ми будемо голосувати за законопроект 5670-д, який створювався не тільки народними депутатами, більше 70 народних депутатів є співавторами, але насамперед потужною роботою суспільства, громадських організацій, наших наукових робітників, які вивчають в науковому просторі українську мову. Тому ця потужна робота не має бути занедбаною або відкладеною в часі. Ми маємо завтра прийняти законопроект 5670-д в першому читанні, розпочати підготовку до другому і якнайшвидше прийняти законопроект, який би дозволив використовувати українську мову як державну. Це є надзвичайно потужним і важливим кроком, який має зробити український парламент. Ми маємо зробити для реалізації цього законопроекту все від нас залежне. А це, власне, проголосувати в першому, підготувати якісно його до другого і проголосувати в цілому. Тому завтра, я сподіваюся, ми це все зробимо.